У Вінниці розпочинається будівництво найбільшого в Європі заводу з виробництва гірськолижного спорядження. Будівництво відбувається в межах індустріального парку Вінтерспорт. Проєкт реалізується австрійською компанією. Повідомляється, що на реалізацію проєкту витратять майже 90 мільйонів доларів. Будівництво заводу планується завершити наприкінці 2022 року, а введення об'єкту в експлуатацію та початок виробничого процесу має розпочатися у другому кварталі 2023 року. В результаті реалізації проєкту буде налагоджено річне виробництво лиж 500 тисяч одиниць, лижних черевиків 650 тисяч одиниць. Залишних кріплень 1 мільйон триста тисяч одиниць. Компанія Укрджет показала на міжнародній виставці озброєнь «Зброя та безпека 2021 свій ударний безпілотний літальний апарат. У арсеналі безпілотного літального апарату некеровані авіаційні бомби для ураження живої сили противника та бронетехніки, Некеровані авіабомби це доопрацьовані для скидання з безпілотного літального апарату міни калібром 82 мм. А проти бронетехніки головна частина реактивної гранати, адаптована для скидання з дрону. Короткі технічні характеристики ударного безпілотника. Максимальний польотний час 14 годин, максимальна швидкість 200 км на годину, вага корисного навантаження 20 кілограмів. Окрім боєприпасів, безпілотний апарат може брати з корисного навантаження фотоапарат та електронну станцію. Ліга оборонних підприємств України провела презентацію своїх останніх досягнень для Київської асоціації військових аташе. Відкритий захід пройшов у виставковому центрі Київ-Експоплаза, на якому були присутні представники іноземних країн українські військові та урядовці. Приватні компанії роблять значний внесок у посилення обороноздатності країни. Загалом приватний сектор ОПК України у 2020 році охопив 54% державного оборонного. Замовлення, показавши зростання вдвічі за останні п'ять років, демонстрація здобутків підприємств Ліги проходить традиційно вже п'ятий рік поспіль та стає майданчиком для обміну досвідом та перемовин із партнерами. Наприклад, компанія практика у дії показала свою багатофункціональну платформу Отаман, кардинальну модернізацію БТР-60, а також бронеавтомобіля Козак 5. У небо піднялись безпілотний літальний апарат, а один Семфурія від Атлон Авіа та Рейбіо 3 від Скайтон, які серійно постачаються до Збройних сил України. Водночас сегмент наземних безпілотних платформ закрив інфоком з Запоріжжя, який розробив безпілотну платформу Ласка та веде роботу над гусеничним дроном Скорпіон. У параді з нагоди 30-ї річниці відновлення незалежності України візьмуть участь літаки країн-партнерів, проліт авіацію у складі повітряної колони, сил безпеки і оборони та Збройних сил країн-партнерів, включено у план заходів, оприлюднений Кабінетом міністрів України. Наразі невідомо представники яких країн чи країни будуть брати участь у урочистих заходах, а також це буде бойовачі, транспортна авіація. У прольоті також традиційно братимуть участь бойова та транспортна авіація повітряних сил Збройних сил України та підрозділів МВС. Вже відомо що до параду українські винищувачі Міг-29 дообладнають системою генерування димів. Одна робоча група, яка від імені міської влади займатиметься реалізацією проекту. Херсонці отримують сортувальну лінію, переробку у біогаз, органічних відходів та мулу зачисних споруд водоканалу, а також виробництво 5 мегаватт на годину електричної енергії, переробку пластикових відходів у піролізне паливо. Попередня вартість будівництва 25 мільйонів євро. Частка громади у цьому проекті становить 49%. Окупність проекту приблизно 6 років також буде створено понад 60 нових робочих місць. Термін реалізації проекту становить близько двох років. В збройних силах України майже не залишилося гвинтівок СВД, які традиційно виконували роль снайперської зброї. Натомість марксмени та снайпери військових підрозділів отримали нову зброю різних типів. Зараз гвинтівки СВД масово здають на склади, причина стан гвинтівок. Натомість в збройні сили України за останні роки надійшло щонайменше півтори тисячі нових зразків різноманітних гвинтівок. Серед них гвинтівки українського виробництва зброяр UR10 та ЮБР 008, американські Севич-110 та крупнокаліберний 12,7-мм барет Місімдесят два. Офіційно на озброєнні прийнято лише українські гвинтівки зброяр. Компанія налагодила й виробництво набоїв для військового застосування, їх закуповує держава. Державна акціонерна холдингова компанія Артем, окрім боєприпасів, доствольної артилерії та авіації, працює над дроном Камікадзе Мисливець. Комплекс призначений для доставки повітрям змінних типів бойових частин до цілі та їх ураження спеціальною дією бойової частини. Заявляється, що він зможе уражати цілі на землі у воді та в повітрі. Легко броньована та неброньована техніка, легкі плавзасоби та особовий склад уражаються бойовою частиною з ударним ядром та готовими елементами, важкоброньована техніка та фортифікаційні споруди уражаються кумулятивною бойовою частиною дрону камікадзе мисливець, низькошвидкісні повітряні цілі, типу гелікоптер, літак чи безпілотний літальний апарат. На висотах до 5000 тисяч метрів уражаються уламково-фугасною бойовою частиною. Максимальна швидкість 350 км на годину, радіус застосування 30 км. Прийняття літака дальнього радіолокаційного виявлення на базі Ан-178 на озброєння планується в рамках третього етапу розвитку повітряних сил України до 2035 року. Планується, що до 2030 року, в ході другого етапу розвитку повітряних сил України будуть відкриті науково-дослідні та дослідно-конструкторські роботи за проектом створення літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління на базі Ан-178, а прийняття літака на Озброєння планується в рамках третього етапу розвитку повітряних сил України, тобто до 2035 року. Зазначається, що ще у 2016 році повідомлялося про початок робіт з проєктування нового літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Німецький лоукостер відкрив продаж на перший рейс до України. Літатиме з Дюссельдорфа до Києва. Рейси виконуватимуться з 1 вересня через аеропорт Бориспіль. Літатимуть тричі на тиждень у понеділок, середу та п'ятницю. Базовий квиток коштує від 50 доларів. Армія Сполучених Штатів Америки замовила українські вантажівки марки Крас, виробництва Кременчуцького автомобілобудівного заводу, українська компанія АвтоКрас отримала трирічний контракт на поставку армії США Крас 4 х 4 для важких транспортних засобів та запчастин до них. У замовлення входять транспортні засоби для перевезення особового складу, бортові вантажівки, автоцистерни для води та палива. Незважаючи на те, що ніяких деталей про порядок закупівлі немає. Очевидно, що цей привабливий контракт представляє волю Сполучених Штатів Америки підтримати Україну в протистоянні російської агресії. Державне Київське конструкторське бюро «Луч» здійснює науково-технічне супроводження нової керованої ракети Корал з розробки зенітного ракетного комплексу корабельного базування. Підставою для виконання є рішення міністра оборони України Степана Полторака, за яким дослідна конструкторська робота ведеться з 2016 року. Заявлені технічні характеристики для основи комплексу уніфікованої керованої ракети, максимальна дальність стрільби 30 кілометрів, максимальна висота ураження ціл. 10 кілометрів, максимальна швидкість польоту 1100 метрів за секунду, маса ракети 300 кілограмів, маса бойової частини 25 кілограмів. Укроборонпром та державна акціонерна холдингова компанія Артем уклали угоду з канадськими компаніями, яка передбачає виробництво стрілецької зброї та боєприпасів до неї на новому патронному заводі. Першим етапом співпраці стане розробка техніко-економічного обґрунтування проекту будівництва майбутнього заводу. Перед підписанням угоди було укладено меморандум з агенцією уряду Канади щодо порозуміння та співробітництва оборонно промисловій сфері, аерокосмічній діяльності та виробництво боєприпасів. Державне підприємство завод 410 цивільної авіації забезпечило себе роботою на кілька років зокрема, днями державне підприємство уклало угоди з ремонту транспортних літаків Ан-26 та Ан 74 для Республіки Казахстан. Згідно з повідомленням, нові контракти були укладені в рамках відрядження до Республіки Казахстан генерального директора підприємства і першого заступника 410-го заводу та проведення ними низьких продуктивних зустрічей із силовими структурами Казахстану. Варто відзначити, що військові структури Казахстану мають загальний авіапарк з 11 літаків Ан 26 3 трьох Ан 72 та двох Ан – Нагадаємо, останнім часом державне підприємство завод 410 цивільної авіації уклало чимало контрактів. Компанія Центр Сонячне Ремесло розпочала видобуток бурштину серцю на родовищі біля Володимирця Східного на Рівненщині. Це перша компанія, що отримала для цього усі необхідні ліцензії. Компанія отримала спеціальний дозвіл на користування надрами з метою видобутку бурштину загальною площею понад 84 гектари до 2029 року. Після відпрацювання усього родовища на його території відновлять ліс. За попередніми геологічними дослідженнями запаси складають близько 40 тонн бурштину серця. Цю планується, що ділянка буде відпрацьована за 5-6 років. Інвестиції становили близько 5 мільйонів доларів. Основні ринки збуту кажуть у компанії: це Україна, Китай та країни арабського світу. Українська компанія Укрспец Сістемс продовжує випробування та демонстрацію оновленого безпілотного апарату ПД-2. Зокрема, за останні кілька тижнів нова версія безпілотного авіаційного комплексу взяла участь в демонстраційному показі військовій делегації Ісламської Республіки Пакистан. Представники «Укрспецсистем» стверджують, що оновлені можливості їх розробки дозволяють українським військовим вести розвідку та отримувати оперативну і достовірну інформацію в єдиній інформаційній системі в режимі реального часу. Деякі з можливостей безпілотного літального апарату змогли оцінити представники Пакистану. Адже, попри не дуже вдалі погодні умови, вітчизняна розробка змогла продемонструвати свої розвідувальні якості майже без підготовки. Так, безпілотник ПД 2 завдяки новітній оптичній станції успішно відстежував згори всі переміщення військової техніки з відстані близько трьох кілометрів та передавав відеодані онлайн. А за результативністю уражень мішені із ПТРК, виробництво конструкторського бюро Луч, представники Ісламської республіки могли спостерігати з відстані понад 2 кілометра. Крім того, нова версія розвідувального безпілотного апарату здатна здійснювати вертикальний зліт та приземлення повністю в автоматичному режимі без участі оператора навіть при несприятливих погодних умовах. Своєю чергою, новий антенний трекер АТ-1. За словами розробників, може керувати вітчизняним дроном на відстані понад 200 кілометрів, передавати відео у режимі реального часу та робити усе це при суворих погодних умовах. Минулого тижня відбувся форум Україна 30 безпека країни, під час якого очільники родів військ заявили про плани переозброєння на 2025 рік. Морська піхота військово-морських сил України до 2025 року має отримати самохідні артилерійські установки Богдана та реактивні системи залпового вогню Вербаєм 1 Окрім цього, планується, що батальйони морської піхоти отримують бронемашини Козак 2 М1 в якості базових моделей. Розглядаються бронетранспортери БТР-4Е та модернізовані БТР-80. Окрім бронетехніки, морська піхота військово-морських сил України має отримати засоби радіоелектронної боротьби та безпілотні літальні апарати, зокрема «Байрактор-ТБ-2». Для надзвукової ракети Блискавка вже виготовлено дослідний зразок головки самонаведення для роботи по наземним цілям. Мова йде про комплексовану головку самонаведення радіолокаційно з оптичним каналом, що дозволятиме працювати у різних погодних умовах, а також забезпечити точність. Також для ракети розробляють ще дві головки самонаведення: активно пасивна для ураження морських цілей та пасивна радіолокаційна головка самонаведення призначена для ураження радіовипромінюючих об'єктів. Державне Інструкторське бюро Південне вже захистило ванпроект надзвукової авіаційної керованої ракети, дальність ураження цілі 110 км. кілометрів, іншим державним підприємством Івченко Прогрес проведено стендові випробування прототипу двигуна до надзвукової ракети Блискавка. Військову техніку Збройних сил України почали оснащувати вітчизняною тепловізійною системою нічного керування. Нова українська система була розроблена приватною компанією НВО Небо України. Основним завданням системи є надання можливості керування технікою без демаскування в умовах обмеженої оглядовості завдяки тепловізійній камері, яка передає зображення на монітор водію транспортного засобу. Військова техніка може рухатись в повній темряві або за інших умов з виключеними фарами та підсвіткою, що суттєво ускладнює можливість візуального виявлення та спостереження за такою технікою. Інша функція тепловізору, можливість в умовах обмеженої оглядовості самому побачити противника без власного демаскування доречно під час військових патрульних операцій, як то пошук та знешкодження ворожих ДРГ. Найбільший у світі транспортний літак Ан-225 мрія завершив технічне обслуговування на державному підприємстві Антонов та повертається у небо. Найближчим часом очікується його обліт після 10 місяців стоянки. Як розказав командир екіпажу Мрії, він же заступник директора зльотної роботи авіакомпанії Авіалінія Антонова державного підприємства Антонов. Літак підніметься у небо після завершення робіт. Вже цього місяця очікується його перший комерційний рейс після технічного обслуговування. Над сучасний український багатоцільовий ударний безпілотний літальний апарат презентували на виставці Зброї та Безпека 2021 Відзначається, що над створенням цього амбітного проекту працювали 25 найкращих українських вчених та фахівців у сфері авіакосмічної галузі на чолі з колишнім генеральним директором державного підприємства Антонов. Над швидкий бойовий дрон з технологіями Стелс за словами розробників здатен у внутрішніх відсіках переносити озброєння ваго до одної тонни. Розробники стверджують, що бойовий дрон розробляли у партнерстві з кращими підприємствами України, як то державне підприємство Івченко-Прогрес, підприємство Моторсіч та компанія Гідробест. А 1 оснащений потужним турбореактивним двигуном. Це дозволяє при досить значних розмірах, довжина 8 метрів ширина 11 метрів та максимальній злітній вазі 7,5 тонн розвивати майже звукову швидкість 0,95 маха. При цьому, за розрахунками українських конструкторів, ударний безпілотний літальний апарат буде мати бойовий радіус 1500 кілометрів та підійматися на висоту до 13,5 кілометрів. Попередня вартість одного комплексу з декількох літальних апаратів та наземної. Станції управління 13 мільйонів доларів. За задумом вітчизняна безпілотна невидимка буде не просто розвідником, а й зможе нести та використовувати високоточне кероване озброєння та, ймовірно, вільно падаючі бомби як проти наземних, так і проти повітряних цілей, яке може бути розташоване у двох великих внутрішніх відсіках.